Волонтерська група спілки ветеранів Афганістану вирішила спільно з Національною гвардією, спільно з людьми, які сьогодні постійно допомагають українській армії. І ми вирішили зробити сьогодні таке мероприємство, яке дало змогу зібрати максимум коштів для закупівлі і форми, і амуніції. Коли сто лісів, сто озер, сто дорів, коли із написка пісень обрив, коли коронована щедра земля, зараз бачите перший роздрукований оригінал з підписом автора. Автор стоїть перед вами. Ця фотографія була зроблена мною біля Донецька 30 липня 2014 року. Зараз вона буде продаватися на аукціоні, виручені кошти підуть знову нам на АТО. Скільки? 50. 50 є у нас. Людина 50. 150 гривень раз, 200 гривень раз, 200 гривень три. Вкладено. Давайте побудемо цього чоловіку. Ніхто нікуди не в кишеню. Будь ласка, волонтер. Власник цієї роботи. Ніяк не...